приємні моменти традиційно розпочали сесійне засідання міської ради. Гордістю Сміли стали дві дівчинки-школярки, юні науковиці та їх педагоги, що допомагали писати дослідницькі роботи. Нещодавно було підведено підсумки всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Від Черкащини ми маємо 40 переможців. І серед цих 40 переможців – двоє учнів від наших шкіл. Тому сьогодні ми хочемо їх нагородити сертифікатами грошовими за перемогу. Ми маємо перемогу в номінації «Біологія та географія». Отже, грошовим сертифікатом нагороджується Кузубець Анна Олександрівна, учениця 11 класу, за друге місце у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Вітаю вас. Дякую. Молодець. Дякую. Дякую. Нагороджується Пасіченко Ірина Вікторовна, вчитель біології Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступені номер 11. Дякую за підготовку. Молодці. Грошовим сертифікатом нагороджується правосуд Оксана Сергіївна, учениця 10 класу навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегіум за третє місце в конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. І грошовим сертифікатом нагороджується її науковий керівник Онученко Лідія Михайлівна, вчитель географії. Прекрасні результати. Такі фінансові заохочення освітянських здобутків з бюджету громади мотивують і учнів, і вчителів працювати ще наполегливіше. Потому депутати відкрили сесію гімном України, вшанували всіх полеглих хвилину мовчання і перейшли до порядку денного. Одним із перших було питання затвердження програми підтримки регіонів, найбільш постраждалих внаслідок агресії Російської Федерації на 2023-2025 роки. У нас було проведено нарада з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією. Завтра ми спільно разом з робочою групою виїздимо в одне із сіл Херсонської області, яке закріплено за Черкаським районом, яке після деокупації, це не затоплення, не після затоплення Каховської ГЕС, це після деокупації поставлено завдання відновлення даного села, даного регіону. Тому ми виїздимо завтра, можливо, потрібно буде закупляти будівельні матеріали. Така програма, як у нас була підтримки Збройних сил України, є пропозиція все ж таки затвердити і дану програму, бюджетом передбачити на виконання даної програми 2 мільйони гривень, для того, щоб ми могли допомогти нашим українцям в деокупованій Херсонщині. Завтра, повторюсь, ми виїздимо туди робочою групою, я також буду присутній. І будемо говорити там з головою громади, з головою районної військової адміністрації, яка потреба потрібна. Будуть складатися управлінням капітального будівництва обласної військової адміністрації дефектні акти, кошториси. Наскільки мені відомо, обласна військова адміністрація свого резервного фонду передбачає виділення коштів, але основна мета – це закупівля будівельних матеріалів, тому пропонується 1,5 мільйона виділити на поточні видатки, закупівля будівельних матеріалів і 500 000 на капітальні видатки. Ми ще не знаємо, що, але оскільки у нас сьогодні є сесія, тому є пропозиція винести для деокупованих територій, для того, щоб ми могли допомагати даним регіонам, де дійсно тяжко, де дійсно люди не можуть проживати, де дійсно розбомблені хати, де немає освітлення, де немає простих життєвих умов для існування і для прожиття людей. Депутати одноголосно підтримали це рішення і затвердили програму підтримки. Також проголосували за виділення грошової допомоги з бюджету 24 смілянам, що потрапили у скрутні життєві обставини. Та по 50 тисяч гривень виділили двом родинам загиблих захисників України. Всі питання у порядку денного були детально опрацьовані, обговорені на депутатських комісіях. Тож під час сесії в робочому порядку за них голосували смілянські обранці. Єдине, зупинились, затверджуючи детальний план території, обмеженої вулицями Соборною, межею міста та лінією садиб. Не забудови домоволодіння номер 3 по вулиці Соборній з метою розміщення тут садибної забудови. Вулиця Соборна – це при виїзді з міста права сторона між заправкою «Авіас» чи «Укрнафта» і житловою забудовою. Вона знаходиться за першим житловим будинком, скажімо так, така ділянка. Питання визвало дискусію у нас на депутатських слуханнях. Поясню чому, тому що
детальний план, надано дозвіл ще не нашою каденцією, надано дозвіл на розроблення детального плану, була земля комунальної власності, 50 соток, скажімо так. Детальним планом розроблено, що дана земельна ділянка розбивається на 5 ділянок, 7 соток для садибної житлової забудови. Розробником детального плану, як завжди, виступало управління архітектури, забудови та земельних відносин, але фінансували даний детальний план якась фізична особа, особисто я її не знаю, фізична особа. Але у нас є черга для учасників АТО, для учасників бойових дій. Такі, скажімо так, перспективні земельні ділянки, прийнято рішення депутатами, я рахую це правильно, що ми повинні, це вулиця Соборна, центральна вулиця нашого міста, буде на аукціоні, якщо ми будемо ці ділянки для садибної житлової забудови виставляти їх на аукціон, і хто переможе, переможе найсильніший, і місто, я думаю, від того буде отримувати дохід. Тому що одна фізична особа, моя суб'єктивна думка, колись знайшли ділянку комунальної власності, 50 соток, розробили детальний план, і ми тим самим, не маємо морального права не проголосувати цій людині, але кожен з нас може знайти якусь земельну ділянку, розробити детальний план і тим самим взяти у власність собі ділянку для садибної житлової забудови. Тому якщо з депутатів ніхто не заперечує, щоб все було чесно, прозоро і ніхто від цього не страждав. На цій же сесії проголосували за підготовку цих 5 лотів до земельних торгів. Затвердили іще 2 детальних плани територій, що були необхідні для розміщення 2 модульних котелень у мікрорайоні РПЗ.